Грім. Микола Вінграновський. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі. А потім хмару опустив на сад наш нащасливий і натрусив із сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. «Трусніть і грушу, дядько Грім, бо важко мені дуже». І дядько Грім сказав собі: «Потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу».